кінці 2020 року уряд схвалив національну стратегію молодіжної політики до 2030 року. Нею передбачено створення можливостей для української молоді, але це досить узагальнене таке її трактування. Саме тому сьогодні ми до студії запросили хмельницьких активістів, безпосередньо тих, хто справді веде молодь за собою. А це Владислав Гребенюк, директор молодіжного центру, та Анастасія Козак, регіональна координаторка конкурсу «Молодіжна столиця». Тож, вітаю вас, глядачі, ви дивитесь програму «Віч на віч» і доброго дня нашим гостям. Вітаємо. Отож, сьогодні говоримо здебільшого про молодіжну політику, і саме її план реалізації є прописаний у цій стратегії. Розкажіть детальніше про цей документ, яка її основна і така практична мета. Першочергово цей документ він приймається на рівні країни для того, щоб дати загальне розуміння того, куди молодіжна політика має рухатися в найближчі 10 років. Це такий собі вказівець для того, щоб молодіжні центри, молодіжні ради, профільні управління, міста розуміли, в якому напрямку рухатися, які тенденції будуть в створенні проєктів, в реалізації законів, в підтримці молоді на місцях. В загальному для підготовки до цього проєкту проводилася серія консультацій на рівні профільного міністерства, куди залучалися і молодіжні центри, і молодіжні організації, для того, щоб дійсно думка молоді першочергово була врахована в тому, щоб ця постанова була прийнята. В даному випадку ми на місцях, вже в місті Хмельницькому, Хмельницькій області, для створення вже власних векторів руху, маємо можливість відштовхуватися від цих нормативів для того, щоб дійсно робити якісні зміни в молодіжному просторі. Тобто, якщо говорити вже більш конкретизовано, як саме буде реалізовуватися ця стратегія безпосередньо на Хмельниччині, кого залучатимуть до її формування? Тут ми підготували доволі таку класну, потужну ініціативу. І як це буде відбуватися, ми поєднали напрямки роботи, які будуть стратегічні в нас на 10 років в рамках цієї стратегії. І також під це під'єднали такий момент, як комплексна програма реалізації молодіжної політики та фізичного і культури, і спорту. І в цілому конкретно цей документ буде фінансуватися, починаючи з 2022 року по 2027 рік. Оце комплексна програма безпосередньо управління молоді і спорту. І надихнула нас на це все безпосередньо молодіжна столиця України, коли ми трішечки поспішили вперед і вже почали працювати над другим туром заявки, яку заповнюють лише фіналісти, виокремили для себе 8 напрямків роботи молодіжної політики у місті. І, зокрема, зараз буде створено і вже створюється 8 фокус-груп за цими напрямками роботи. От включно. І саме ми будемо напрацьовувати не тільки от другий тур заявки, а в цілому пропозиції до стратегії реалізації молодіжної політики, тому що хочемо, щоб цей документ максимально був незаангажований і, відповідно, щоб він максимально був потрібен молоді, яка включиться в його розробку, в його написання. Місяць триватиме в нас така потужна доволі робота, тому що кожен вівторок і кожен четвер протягом березня у нас будуть засідання цих фокус-груп, вони будуть дійсно різнопланові. Починаємо ми, наприклад, з політичного напрямку. Сюди ми запрошуємо як громадський сектор, які працюють от безпосередньо в правозахисному полі, запрошуємо керівників фракцій і молодих депутатів віком до 35 років, тобто такий законодавчий термін. От і разом презентуємо наші напрацювання, наші ідеї, пояснюємо суть і безпосередньо за такий колективний мозговий штурм. От і далі таких напрямків нас ще передбачено 7. Тому березень місяць у нас мега продуктивний. Якщо говорити детальніше про ці напрямки, які сфери життя молоді вони охоплюють і як буде відбуватися ця робота у цих маленьких фокус-групах? Першочергово ми провели моніторинг серед молоді, та й сама робоча група, яка заповнювала заявку молодіжної столиці, виокремила для себе 9 основних напрямків. Це ті напрямки, оскільки молодь є багатогранна, і хочеться кожну грань із молоді, таку першочергову, залучити тоді експертне середовище, тих людей, які дійсно роблять ці зміни в місті Хмельницькому, в хмельницькій громаді, та почути їхню думку. Тому фактично на кожне із цих зустрічей ми будемо проводити в іншій локації. Як вже сказала Анастасія, у перша зустріч це буде політична, де запрошені керівники політичних фракцій Хмельницької міської ради та молодіжне середовище. Наступна зустріч це буде соціальна зустріч, яка буде проходити в рамках інклюзивно-ресурсного центру, де ми так само запрошуємо профільні організації, профільні установи, для того, щоб дійсно молодь мала чітке розуміння того, куди ми будемо рухатися в цьому напрямку, які для себе ставити цілі, які інструменти підключати для того, щоб дійсно те, що буде проговорено, це не було
тільки слова, а відповідно по цим напрацюваннях ми мали гарний результат, який потім зможемо поділитися не тільки на рівні нашої громади, я сподіваюся, і на всеукраїнському рівні. Тому планів багато, напрямків багато, впевнені, що цей місяць дасть гарні результати для молоді міста. А ще раз, хто є учасниками цих фокус-груп і чи можна якось долучитись ще до цих обговорень? Безпосередньо долучитися можна, якщо ви десь представник цього активного середовища, але бажано за напрямками, от тому що тут залучаються думки вже трошечки фахових людей з конкретним досвідом. А безпосередньо хто залучається, давайте далі, наприклад, розкажемо по напрямках, які у нас йдуть, щоб більше розуміли, що це буде і чому ми залучаємо. Ну, мета така, щоб якщо відповідно хтось дає сюди пропозиції, потім потенційніше є бажання працювати над втіленням. Ось, а якщо ми особисто, в принципі, в нас хватає компетентності ініціативною групою розробити потрібні документи. Але, можливо, в очах інших це буде така якась от та заангажованість, що ми їм рекомендуємо, чи ми там десь, можливо, навіть вказуємо в якомусь форматі, що робити. Тому ми хочемо цього уникнути. І от, друзі, запрошуємо усіх до колективного діалогу, просто ділимо за напрямками, щоб це було ефективніше, от, і, звісно, масштабніше та конструктивніше, даруйте, і, відповідно, працюємо спільно. Тому про соціальні ми вже зазначили, далі розглянемо, наприклад, там, екологічний, економічний, розкажемо, кого ми сюди залучаємо. Першочергово ми залучаємо профільні інституції, як я вже раніше говорили, це профільні управління, представники робочої групи, які розробляли заявку до молодіжної столиці України, визначали організації, яким вже надійшли запрошення, всі організації, які відчувають в собі компетентність та бажання долучитися до обговорення, можуть написати на офіційну сторінку чи молодіжного центру, чи молодіжної ради нам особисто для того, щоб включитися в цей процес. Ми максимально відкриті до діалогу, ми максимально відкриті для того, щоб думка молоді була врахована серед напрямків і національно-патріотичний напрямок, де ми будемо спілкуватися із військовими так само і запитуватися думку тієї молоді, яка служить та захищає нашу Україну. Так само це доволі важливий напрямок. І дуже тішить той факт, що дійсно ми не вибрали там 2-3 напрямки, які особисто подобаються, скажімо, представникам оргкомітету, а те, що важливо для молоді, те, що молодь турбує, тому кожен бажаючий мешканець міста, який відчуває в собі компетенції, впевнений, що знайде можливість включитися в процес обговорення та формування загальної стратегії розвитку. Але якщо говорити про цю стратегію, яка охоплює, скажімо так, молодь міста, а віднедавна до Хмельницької громади і додалися ще села, як буде втілюватися ця молодіжна політика, стратегія там? На місці новоприєднаних громад зараз активно вирушають такі молодіжні десанти на чолі з керуючого виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлією Сергіївною Собій, де маємо можливість поспілкуватися напряму з молоддю, з старшокласниками, спілкуємося в старостинських округах для того, щоб в першу чергу поділитися досвідом міста Хмельницького тими напрацюваннями, які вже в нас є, які ми можемо масштабувати на рівні громади. Другий формат – це ми ділимо тими напрацюваннями майбутніх проєктів та активно включаємо молодь, старшокласників, працюючу молодь до загальноміських ініціатив, які будуть відбуватися чи вже відбуваються на рівні міста Хмельницького. Хочу зазначити, що дуже приємно бачити активне включення цієї молоді, бажання долучатися до цих ініціатив, бажання бути включеним в загальноміські процеси, і це не може не радувати, що така молодь, вона не хоче просто бути споживачем молодіжного контенту, а також створювати якісь нові пропозиції та нові проекти. До речі, пригадаємо також ще одну визначну для Хмельницького подію. Ми вже говорили сьогодні про це конкурс, участь у конкурсі «Молодіжна столиця». Якраз нещодавно закінчився прийом заявок, наскільки мені відомо. Які взагалі новини по конкурсу, які в Хмельницького шанси побувати не лише серед фіналістів, а й здобути таке звання молодіжної столиці? Ось, власне, так, ми
перебуваємо досі от в цьому очікуванні відносно хмельванні. 19 березня мають оголосити десятку міст-фіналістів і вже конкретно їм поставити чіткі вимоги та критерії до участі у фіналі. Наразі вони невідомі, окрім того, що от потрібно буде якісно заповнити цей другий тур заявки. Це така дорожня карта переможця як молодіжної столиці, місто, яке носитиме титул. Що вони планують робити, під яким гаслом, гарантії на фінансування, кого залучають, які там кількісні, якісні показники в результаті. Ось наразі ми сподіваємося, навіть не просто сподіваємося в силу того, що ми там прагнемо, хочемо, а реально оцінюючи те, як ми цьогоріч працювали над заявкою, який в неї зміст, яка форма, от, аналізуючи досвід попередніх 2 років, то ми розуміємо, що в нас насправді є шанси, як мінімум, потрапити до фіналу. Ось, а далі на перемогу, там ми зараз не будемо говорити знову ці там слова, що ми сподіваємося, але ми працюватимемо для того, щоб якісно показати себе у фіналі зі сторони таких потенційних і потужних молодіжників, які розуміються в молодіжній політиці, мислять стратегічно, фундаментально, що у нас є гарантії для реалізації того, що ми пропишемо конкретно у цій заявці і будемо презентувати у фіналі. От, ну і бажаємо успіху колегам, які відносно нещодавно чи незабаром стануть конкурентами на якийсь певний період, тому що це десятка міст у фіналі, це завжди такі прогресивні міста, які, презентуючи себе, ми розуміємо, що в кожного є що показати, і в якійсь мірі кожен заслуговує статусу того переможця, тому що це тривалістю там лише на рік, далі він передається, це конкурс, який швидше не мотивує там здобути перемогу, а мотивує бути в трендах, мотивує постійно розвиватися, звертати увагу на якісь прогалини, які були, або навпаки ділитися фаховим, потрібним і вже корисним досвідом. Угу. До речі, ось ця робота зі стратегією, це так, щоб більше прояснити трошки цю тему, вона дотична із конкурсом, тобто реалізація молодіжної політики, вона і є в контексті конкурсу. Наскільки це збільшує шанси на перемогу? Ну, насправді, як вже зазначила Анастасія, дійсно, сам конкурс – це вже є таким певним каталізатором розвитку молодіжної політики на місцях. І навіть вже в процесі заповнення цієї анкети ми на місці можемо побачити ті слабкі місця, в які нам потрібно пропрацювати. Дуже добре, що подібна заявка, вона заповнюється спільно з міською владою, тоді ми можемо зі своєї сторони, як зі сторони громадських активістів, так само підійти, вказати на якісь питання, вказати на потрібність певних речей, яких ще, до прикладу, немає в нашому місці, але ми дуже хочемо, щоб вони були включені в розвиток молодіжного середовища. І в даному контексті зрозуміло, що від участі в конкурсі «Молодіжна столиця» всі залишаються тільки у виграші, а саме головне, у виграші залишається молодь міста Хмельницького. Тому дійсно формування стратегії нашої оцих 9 зустрічей, які будуть відбуватися, вони так само є натхненні цією заявкою, десь в якійсь мірі і допомагають нам краще зрозуміти, в якому напрямку рухатись, де потрібно об'єднуватися, де потрібно йти на конструктив. Тому впевнений, незалежно від результату самого конкурсу, місто Хмельницький вже з якоїсь сторони переможуть, тому що ми йдемо і розвиваємо самі себе. Тобто все завжди залежить від цього комунікації, від спілкування, так, від співпраці. Ну що ж, матимемо надію, що Хмельницькому вдасться таки на цей раз не лише бути серед фіналістів, а й здобути перемогу. Я хочу вам подякувати, що прийшли до нас сьогодні у гості. А глядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Віч на віч» ми говорили про регіональну стратегію реалізації молодіжної політики із директором молодіжного центру Владиславом Грибенюком та Анастасією Козак, регіональною координаторкою конкурсу «Молодіжна столиця України». Тож, дякую, що дивились. До наступних зустрічей в ефірі.